Вітаю в ефірі ток-шоу «На часі» в студії Марія Супрун. Новини про контрнаступ українських військових, а також підрив Кримського мосту неабияк радують українців. Однак ніхто не знає, як може на це відреагувати кремлівський диктатор. Як діяти в разі раптової небезпеки? Поговоримо сьогодні у студії разом з нашим гостем. Це Олег Семенов, спеціаліст з радіаційного, хімічного та біологічного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Вітаю вас. Я вас вітаю. Пане Олеже, проінформований, значить озброєний. Це ми вже засвоїли як 2 на 2. І пам'ятаючи останні тижні перед початком повномасштабного наступу, який почався 24 лютого, українцям радили скласти тривожну валізку. Але, як показала практика, що невеликий відсоток людей насправді до цього поставився серйозно і це зробив. Чи варто мати таку на сьогодні? І чи змінився, можливо, наразі її вміст? На жаль, актуальність тривожної валізи залишається доречною, тривожну валізу потрібно мати. Війна триває, бойові дії тривають, незважаючи на те, що Збройні Сили України мають успіхи, але на всій території України є загроза застосування якихось видів зброї, і загроза і потреба евакуації може виникнути практично в будь-якому населеному пункті. Стверджувати, що це буде 100%, на щастя, я не можу, але що ймовірність така існує, то це насправді так. І потрібно бути готовим до цього, і мінімальний набір, про який неодноразово говорила і наша служба, і дуже багато цієї інформації надходить, і засобів масової інформації потрібен бути. Основними елементами, звичайно ж, залишаються в ньому це документи, медикаменти і найнеобхідніші речі першої необхідності. Я завжди наголошував про те, що свою улюблену шубу при цьому не потрібно пакувати і кудись планувати і перевозити, тому що це має бути така тривожна валіза, яку легко носити кожному особисто. І для цього не потрібні якісь засоби для її транспортування чи перевезення. Насправді ми побачили, наскільки це можливо, коли переселенці, які екстрено евакуювалися з того ж Маріуполя, розказували, що вони приїжджали на місце і відкривали ту валізу, що вони з собою взяли, і знаходили там якісь такі речі, які навіть не пам'ятають, що вони туди клали. В якомусь приступі паніці, якомусь жаху. І там опинялися якісь статуетки, ще що абсолютно не потрібне, а насправді важливі речі залишилися у них вдома. Так, тому потрібно про це подбати завчасно і продумати, звичайно. Звичайно, потрібно це зробити, щоб вона була наготові, не витрачати час в екстреній ситуації на роздуми про те, що мені потрібно чи ні. Ту саму статуетку не потрібно з собою брати і кудись перевозити. На носі опалювальний сезон, і Росія вже показала, що вона має наміри нам його, м'яко кажучи, зіпсувати. Вже бачили прильоти, в тому числі і по Харківській ТЕЦ. І окрім того, що, звичайно, це вибухова хвиля, звичайно, це ймовірність знеструмлення або перекриють подачу тепла в оселі громадян. Чи є ще щось таке небезпечне на цих підприємствах, що може загрожувати, становити якусь додаткову загрозу для населення? На жаль, така загроза існує, тому що крім того, що припинить функціонування те чи інше підприємство, припинить воно займатися тим, для чого воно призначене, якщо ми говоримо про якісь об'єкти теплопостачання чи водопостачання, так це буде пауза в наданні цих послуг населенню. Але крім того, існують об'єкти, які в своїй повсякденній діяльності використовують ті чи інші небезпечні речовини. І, на жаль, якщо буде зовнішній вплив на них, можливе виникнення аварійної ситуації, і ті чи інші речовини можуть потрапити в довкілля, загрожувати як персоналу підприємства, так і населенню, яке проживає біля нього. Такі підприємства існують і на території Вінницької області, але в той же час такі підприємства, не можна сказати, що вони є надто загрозливими. Чому? Тому що ми знаємо, де вони знаходяться, знаємо, які речовини там, орієнтовно знаємо, в яких кількостях, і точно знаємо, як на це реагувати. Наша служба постійно проводить тренування на таких об'єктах і відпрацьований алгоритм дій по знешкодженню такої надзвичайної події. І для того, щоб врятувати населення, ми готові до дій. І тут є ще перевага, що на таких об'єктах є навчання,
навчений персонал, який розуміє, що він має справу, і він також знає, як реагувати на таку ситуацію. Саме головне, що має знати населення, не потрібно ігнорувати, що сигнали тривоги. Саме так. Це основне. Тероризм – це один із методів боротьби Росії проти України. І, зокрема, ядерний тероризм. Ми бачимо, що відбувається в Запоріжжі на Запорізькій атомній станції. І наразі вона вже знеструмлена. І є інформація, що в такому стані, в такому режимі вона може проіснувати максимум 10 днів. Що це взагалі означає і що може статися, якщо подачу електроенергії через 10 днів все ж таки не відновлять? Ну, на жаль, справді такий факт має місце, що найбільша атомна електростанція Європи на сьогоднішній день не контролюється в повній мірі Україною, що українські фахівці не мають вільного доступу до самої станції, не можуть регулювати всі процеси, які там відбуваються. І на сьогоднішній день справді відома інформація, що вона знеструмлена. До речі, потрібно зауважити, що незважаючи на те, що атомна електростанція призначена для видобутку електроенергії і постачання її споживачові, вона в той же час і є споживачом сама електроенергії. І основна їхня мета споживання – це забезпечення власної безпеки. Тобто, якщо атомна електростанція не працює, як на даний момент, не виробляє електроенергію, немає в неї джерела надходження електроенергії зовні, то на сьогоднішній день вона забезпечується резервними генераторами. У випадку їхнього виходу з ладу існує загроза серйозної радіаційної аварії з викидом радіоактивного матеріалу в довкілля і з його поширенням на навколишню місцевість. Це загрожує місцевому населенню, загрожує населенню, яке може потрапити в зону впливу цієї радіаційної небезпеки і підвищеному його опромінення. Про радіаційну небезпеку обов'язково ще поговоримо і докладно, але стан страху, це те, чим намагається нами керувати Росія. І найважливіше – зберігати спокій і здоровий глузд. Але от насправді цей ядерний тероризм – це не єдиний інструмент важіль та впливу Росії. Вже дуже багато раз чули про застосування заборонених видів зброї. Так, хімічна, біологічна. Що взагалі є у них в арсеналі? І наскільки взагалі є ймовірність, що її можуть привести в готовність? Достовірно, на жаль, стверджувати про те, що мені відомо повністю те, що є в арсеналі, я не можу, але те, що з високою ймовірністю є, то це, звичайно, ядерна зброя, звичайно, є хімічна зброя, незважаючи на те, що Російська Федерація є підписантом заборони про конвенції про заборону хімічної зброї, але вони можуть її виготовляти. Тобто є потужності, є можливості для того, щоб виготовити хімічну зброю. І от є вже факти, звичайно, вони не можу їх стверджувати, що вони 100% достовірні, про те, що були вже факти застосування якихось хімічних речовин саме на лінії зіткнення. Так? Ми знаємо про це, чули про те, що було в Маріуполі, чули, що в Херсонській області. На жаль, такі факти є. І хімічна зброя є однією з ймовірних загроз, які загрожують нашій державі від окупаційних військ. Ну, саме для того, щоб можна було реагувати якнайшвидше на ту чи іншу загрозу, якраз у Вінниці розробили різні види сигнали тривоги на різні можливі небезпеки. Давайте ще раз послухаємо, що це за сигнали тривоги, а потім їх обговоримо. Будь ласка. Ось такі сигнали. Ми, зокрема, на телебаченні теж намагалися якомога ширше поширити цю інформацію серед населення, щоб люди знали і відрізняли їх. Наскільки важливо прислухатися до цього? І чи одночасно це приходить зі сповіщенням в телефонах? Ну, тут слід зауважити про те, що ті сигнали, які розроблені Вінницькою територіальною громадою, вони не будуть звучати такі ж по всій території нашої області. На сьогоднішній день в Україні існує єдиний сигнал – це сигнал «Увага всім». Тобто сигнал, який ми чуємо
під час повітряної тривоги. Це сигнал не про повітряну тривогу, це сигнал увага всім. Його основна мета – привернути увагу до того, що відбувається. Тому ще раз наголошую, що потрібно обов'язково дослухатися до текстів повідомлень, які слідують за сигналом «Увага всім». Наприклад, по місту Вінниці гучномовці говорять про те, що в даному випадку є повітряна тривога. Текст може змінитися. Тобто, якщо буде мова йти про радіаційну загрозу або по хімічну загрозу, то саме про це буде акцентовано в тексті того повідомлення, яке буде звучати після сигналу «Увага всім». Тому я вже неодноразово наголошую і зараз ще раз нагадаю про те, що потрібно для кожному мешканцю Вінницької області мати надійне джерело інформації. Що я маю на увазі? Це може бути як телевізійні канали, це можуть бути якісь канали в месенджерах, але це не в жодному разі це не має бути, ну, умовно, група Viber про УСББ, так? Що це може бути офіційний канал офіційного органу влади, чи обласної військової адміністрації, чи міської ради, тобто тих органів влади, чи головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій, тобто ті, які володіють повною офіційною інформацією і можуть її доводити до населення. Обов'язково мати ці канали інформування і їх постійно до них дослухатися. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо вже, ну, війна йде, триває тривалий час, і, ну, я особисто бачу такі факти, що багато населення не звертає уваги на сигнали повітряної тривоги, не перевіряє і не дослухається до текстів повідомлень, але потрібно це робити і потрібно уточнювати, яка причина тої чи іншої тривоги. На сьогоднішній день вже розроблено додатки, в більшості у них є, і в додатках є вже функція співпраці з ДСНС, розробники додали функцію, буде поінформовано про радіаційну небезпеку, хімічну загрозу, в тому числі ДСНС завершило тестування, ну, яке дуже широко, да, поширювалася інформація про нього в ЗМІ, з'явилось навіть ряд мемів про те, як воно відбувалося. Так, полоскотали ви нерви буквально у всіх. Так, але це необхідність була для того, щоб це сповіщення працювало, тому що є величезна кількість різних моделей мобільних телефонів. На сьогоднішній день більшість мобільних телефонів будуть отримувати такі повідомлення, але це вже будуть не тестові повідомлення, на що ми хочу загострити увагу, це вже будуть повідомлення про якусь реальну подію. І буде проводитись це оповіщення у випадку якоїсь надзвичайної ситуації, чи хімічної, чи радіаційної загрози, чи якихось інших загроз, які можуть загрожувати тому чи іншому регіону, населеному пункту і так, чи громаді. Хочу уточнити. От ви говорите, що буде повідомлятися, яка саме загроза, так? Тобто сигнал буде той самий, але буде ось цей текстовий... Саме так, абсолютно правильно. Потрібно читати текст. Тобто не потрібно вимикати функцію в телефоні про надходження таких сповіщень. І хто це зробив, будь ласка, потрібно увімкнути його назад, тестування завершено, і дуже важливо отримати такі повідомлення і читати, що в ньому написано. Якщо раніше надходило повідомлення в тому, що це тестування, то якщо таке повідомлення надійде, то там буде про реальну якусь подію, надзвичайну ситуацію чи загрозу. Ну, скажімо, ядерний тероризм і загроза ядерного удару ще ніколи так активно не обговорювалася взагалі в світі за останні там 100 років. І наразі міжнародні засоби масової інформації, міжнародні агентства, розслідувальні говорять про те, що якщо щось таке подібне буде відбуватися, буде населення попередньо проінформовано. Але ми маємо з вами бути готовими і проговорити увесь алгоритм дій, яким повинен скористатися абсолютно кожен громадянин України. Отже, ядерна загроза. Що це взагалі за масштаб якогось руйнування? Так, про які взагалі масштаби? Це взагалі апокаліпсис цього світу? Чи це щось локальне і наскільки локальне? Ну, справді, можна вже говорити про те, що існує на сьогодні загроза. Так, Україна веде війну з тою державою, яка володіє засобами ядерного ураження. В них є абсолютно весь спектр ядерного арсеналу. В якому він стані і чи він працездатний? Ну, ряд експертів говорить про те, що там до цього є питання, але є ймовірність, так, і на, ну, на сьогоднішній день висока ймовірність, що ядерна зброя може бути застосована.
безумовно. Якщо говорити про стратегічну ядерну зброю, це надпотужні засоби, і наслідки від них будуть глобальними. Але більш ймовірним експерти вважають застосування менш потужних засобів, так званої тактичної ядерної зброї, тобто вона малопотужна, але малопотужна відносно стратегічної. На жаль, можна говорити про те, що навіть малопотужна зброя несе за собою доволі такі сильні наслідки. Якщо говорити про якусь середньої потужності ядерний боєприпас, то наслідки від нього – це руйнування в масштабах в радіусі 2-5 кілометрів. Більш детальні характеристики, звичайно, мені невідомі, але вони доступні орієнтовно в інтернеті. Багато про це є на сьогоднішній інформації, дописів про це говорять ряд експертів з ядерних озброєнь. Але для більшості населення основною загрозою буде не безпосередній вплив вибуху, там, де буде оце руйнування, а подальше радіоактивне забруднення. Тому що після вибуху утвориться радіоактивна хмара, утвориться хмара радіоактивного пилу, і він буде розповсюджуватись потоками вітру на навколишнє середовище. Причому, що масштаби цього забруднення будуть значно більші, ніж масштаби руйнувань і масштаби високих доз радіації, які виникнуть безпосередньо під час вибуху. А як врятуватися від радіоактивного забруднення, тут рецепт дуже простий. І насправді це дуже реально і дуже можливо. І знову ж таки, потрібно розпочинати з того, що потрібно дослухатися до інформування. Отже, інформування. Давайте почнемо з першого. Скільки, можливо, є часу в людини для того, щоб перейти в укриття найближче? Насправді, потрібно виконувати сигнал «Увага всім», тобто про те, навіть про повітряну тривогу. Чому? Тому що дуже важко буде сказати, який вид повітряної тривоги на даний момент відбувається. Тобто, якщо ви перебуваєте в укритті вже під час повітряної тривоги, і повітряна тривога була спричинена незвичайним боєприпасом, тобто, які вже, на жаль, мешканці міста Вінниці і Вінницької області вже відчули за період війни, що таке звичайний боєприпас, то якщо це буде ядерна тактична зброя, то початковий сигнал повітряної тривоги з високою ймовірністю не буде відрізнятися від повітряної тривоги при застосуванні звичайного боєприпасу. Але одразу після його, скажімо так, прильоту, вже буде зрозуміло, що це був ядерний боєприпас. І тут буде запас часу, він не буде великий, але умовних 10 хвилин, так буде, і тут буде здійснено оповіщення про те, що це був ядерний боєприпас. Чому потрібно постійно моніторити інфопростір, але, знову ж таки, наголошую, надійні джерела інформації. Ті, які вже підтверджені, тобто, знову ж таки, органи влади, Державна служба надзвичайних ситуацій, Нацполіції, і так далі, ті джерела, які володіють офіційною інформацією. При цьому дуже важливо продовжувати залишатися в укриттях. І це дасть можливість пережити гостру фазу цієї радіаційної загрози. При цьому потрібно враховувати, що в укриттях потрібно бути герметизованим. Наскільки це герметизованими? Ми ж розуміємо, які укриття найближчі біля будинків, ми їх всіх знаємо. Чи це просто достатньо закритих дверей, закритих вікон? Якщо говорити про звичайний підвал, на жаль, його герметизувати дуже важко. Не всі підвальні приміщення на сьогоднішній день дозволяють там щільно зачинити всі двері і вікна, щоб не було жодних щілин, жодних технологічних отворів. Тому в випадку, якщо є загроза саме радіоактивного забруднення, так званими вторинними факторами ядерного вибуху, тобто радіоактивним пилом, то ефективніше буде укритися в своєму власному приміщенні. Вдома, в квартирі, якщо цілі вікна, двері. Так, якщо є можливість технічно його герметизувати. Що це означає? Потрібно щільно закрити вікна. Сучасні металопластикові вікна мають ущільнювачі і дозволяють доволі непогано провести герметизацію. Але при цьому потрібно їх додатково герметизувати за допомогою звичайної клейкострічки, тобто скотчу. Краще використовувати так званий армований скотч, тобто він просто щільніше прилягає і забезпечує більш щільне з'єднання. І не забувати про вентиляційні отвори. В кожній квартирі, в багатоквартирних будинках є вентиляційні отвори. Скотч теж для цього підходить? Так, але тут потрібно додатково зробити ущільнення з звичайною, можливо, навіть цупкою тканини, накривши її поліетиленом,
і оце периметр, заклеївши скотчем, тканину варто намочити водою. Тому що вода є універсальним способом знезараження як хімічних, так і радіоактивних речовин. Тобто вона підвищує захист вашого помешкання. І тут потрібно зауважити, що мова не йде, що в такому герметизованому приміщенні потрібно жити, як, ну, як в апокаліптичних фільмах, так місяцями чи роками. Ні, гостра фаза буде тривати 24-48 годин. Тобто мова йде про цей період. Тому варто, крім валізи, мати постійно вдома деякий запас ще води та продуктів. Причому, ну, цей запас особливий, зараз ми поговоримо. У мене ще виникає питання, я не можу просто вас не перебити і не запитати. Якщо не почули сповіщення, якщо якось можна самостійно визначити, що в повітрі на вулиці радіація, вона пахне, вона міняє колір неба, я не знаю. Тому що є дуже багато якихось таких міфів, фейків. Чи можна самостійно визначити це? На жаль, мінус. Да, радіаційне забруднення, що за допомогою органів чуттів воно не відчувається. Тобто жодного запаху, кольору, саме радіоактивний пил, він не має жодним чином буде відрізнятися від якихось звичайних природних явищ. Але мова йде про те, що це вже на якійсь відстані, так, від джерела. Тобто, якщо ми говорили про ядерний вибух, то там, ну, будуть ті явища, які важко буде не помітити. Але якщо це буде на якійсь відстані, то куди буде з потоком вітру надійде радіоактивне забруднення, то там його визначити без спеціального обладнання буде неможливо. Але на сьогодні, але знову ж таки повертаємось до пункту номер один – інформування. І надійні джерела інформації – оце основне, на що потрібно звертати увагу. Отже, не дай Боже, трапилась така надзвичайна подія. Слава Богу, ми живі, слава Богу, ми в квартирі, ми закрилися, так? Треба прожити деякий період часу. Що можна, чи можна користуватися водопровідною водою? Давайте почнемо з цього. Ну, знову ж таки, якщо ми розглядаємо такий от такий сценарій, є висока ймовірність того, що водопровідна води не буде. Не буде працювати водогін, і не буде водопостачання, не буде працювати каналізація, і швидше за все не буде постачання електроенергії. Але якщо це доволі, ну, відстань доволі далека від епіцентру тої події, яка трапилася, і є водогін, є всі зручності, які властиві багатоквартирному будинку і квартирі, водогоном користуватися можна, але не використовувати його для пиття. Незважаючи на те, що відстань там велика, що вода проходить очистку, але гарантувати те, що буде очищена вода від радіоактивного забруднення, і те, що чи вона не була радіоактивно забруднена, одразу буде неможливо. Потрібно здійснити контрольні дослідження, а це займе деякий час. То тому, щоб не використовувати радіоактивно забруднену воду, і особливо небезпечним є радіоактивне забруднення при потраплянні всередині організму. Якщо зовні людина доволі непогано захищена природніми засобами індивідуального захисту, це шкірою, яка дуже непогано захищає від радіоактивного промінення, то всередині такого захисту немає. Якщо ми почнемо пити радіоактивну воду, ну, розуміємо, що радіоактивне промінення буде надходити всередині, і це буде мати медичні наслідки. Яку ж воду можна пити? Для цього потрібно бутильовану, так? Тобто, але щоб вона була, мала дату випуску до того, як трапилася радіаційна аварія. Так? Тобто, що там була чиста, не забруднена вода, і її можна використовувати як для пиття, так і для приготування їжі. Отже, воду ми п'ємо в пляшках. Що ж можна їсти? Наскільки безпечні продукти харчування? Знову ж таки, потрібно от на першому етапі, так, якщо трапилась така подія, вживати ті продукти харчування, які були герметично закриті. Тобто мова йде про консерви. Є дуже гарна риса в українців консервувати майже все. Я думаю, в кожного вдома є якийсь запас консервацій. От потрібно їх використовувати от саме на першому етапі. Знову ж таки, ми говоримо не про радіаційне випромінювання, а про радіаційне забруднення. Так? Тобто радіоактивний пил, він буде потрапляти кругом. Хоча це буде мікрочастинки, навіть вони будуть неозброєним оком непомітні, але вони будуть забруднювати все. Тобто продукти харчування, які були відкриті, не в герметичному пакуванні, вони будуть радіоактивно забруднені. Знову ж таки, вони можуть потрапити всередині організму і опромінювати вже всередині, щоб не мати негативні наслідки. Те, що в холодильнику,
достатньо захищене від радіації? Якщо воно було туди покладено до того, як трапилось, то так. Але все-таки краще уникати, якщо у вас там були просто котлети на тарілці, краще їх не вживати. Якщо там вони були закриті в лоток ще й, то тоді так, вони захищені. Дуже багато було інформації про йодопрофілактику. Чи варто вживати людям самостійно ось ці таблетки, в яких концентраціях, чи взагалі чекати рекомендації лікаря? Що з цим робити? Самостійно в жодному разі не потрібно проводити ніяких дій, що стосується вживання препаратів. І препаратів стабільного йоду в тому числі. Тому що це ліки, як ми знаємо, так, ще з дитинства всі нам батьки казали, що ліки самостійно пити не можна. В тому числі і йод вживати також не можна. І йодна профілактика, вона потрібна лише при такій радіаційній небезпеці, як аварія на атомній електростанції. Лише при цьому сценарії буде утворюватись так званий радіоактивний йод, він буде поширюватись потоками повітря і буде становити небезпеку для організму людини при його вдиханні. Тому є ще одним важливим фактором. Тобто є різниця між аварією на атомній станції і вибухом ракети з ядерною боєголовкою? Так. Так, не всі фактори будуть повністю збігатися. Один буде збігатися і там буде радіоактивне забруднення. Воно буде носити різний характер, будуть там різні радіоактивні елементи, але вплив на організм людини буде приблизно однаковий. А от радіоактивний йод властивий лише аварії на атомній електростанції, і лише при цьому потрібно проводити йодну профілактику. Але потрібно її робити виключно в тому випадку, якщо є ймовірність, і причому висока ймовірність того, що ви потрапите в зону впливу цього радіоактивного йоду. То потрібно враховувати, що він буде поширюватися з повітрям, і потрібно враховувати, чи буде цей напрям повітря від джерела, тобто від аварійної атомної електростанції, і до того місця, де ви знаходитесь. І лише в цьому випадку доцільно проводити йодну профілактику. Якщо, не дай Боже, надзвичайна ситуація застала вас, коли ви не вдома, а, наприклад, рідні, діти або батьки у себе вдома, і ви розділені географічно, якоюсь відстанню, чи можна якось організувати переїзд чи перехід з одного в укриття в інше в такій ситуації? Якщо ми говоримо, що це все відбувається в умовах радіоактивного забруднення, так, ми знаємо вже через надійні джерела інформації, знову ж повторюсь, про те, що є радіоактивне забруднення, і ви перебуваєте в якомусь укритті, але хочете перебувати разом з своїми рідними, і принципово не бажаєте. Найкращий варіант, звичайно, залишатись в укритті, хоча б першу добу, перших 24 години. Якщо є гостра необхідність, бувають різні причини, то обов'язково при цьому треба застосовувати засоби індивідуального захисту. Мова не йде навіть про професійні засоби індивідуального захисту, а найпростіші, які можна використати. Тобто обов'язково потрібно захищати органи дихання. Звичайно, найкращим для цього є професійний протигаз або респіратор. Якщо їх немає, можна застосувати. Нам в цьому дуже допомагає ковід. Так, ми останні 2 роки активно використовували засоби індивідуального захисту органів дихання. Тобто майже в кожного є респіратор. І респіратор типу FFP2, FFP3. Вже всі, напевно, знають цю класифікацію ступені захисту респіраторів, буде ефективним і від радіоактивного пилу в тому числі. Звичайно, знову ж таки, він не буде ефективний тривалий час, тобто потрібно враховувати, що його можна використовувати, умовно будемо казати, про 2 години. Потім він вже не придатний, і він з жодним чином не придатний до повторного використання. Якщо там при ковіді йшла мова, що його можна якимось чином там попрати, попрасувати і так далі, і повторно використати, в цьому випадку при радіоактивному забрудненні всі засоби індивідуального захисту органів дихання є одноразовими. Тому, якщо ви вирішили перейти з одного укриття в друге, ми називаємо укриттями навіть герметизовану звичайну квартиру, вона також буде укриттям від радіоактивного забруднення, то потрібно одягнути засоби індивідуального захисту органів дихання і одягнути і максимально прикрити себе щільним одягом зовні. Якщо є навіть звичайний дощовик, то його також можна використати, захистивши також навіть звичайними медичними рукавичками руки і вдягнувши просто навіть бахіли на взуття. Причому, якщо ви прибули в інше приміщення, в інше укриття, то оцей от зовнішній шар, тобто той самий дощовик чи плащ, який ви використали, чи будь-який навіть звичайний одяг, але щоб він максимально закривав вас, потрібно зняти перед тим, як ви зайдете в укриття, тому що той забруднення, яке ви набрали на себе під час перебування на вулиці, на відкритій місцевості, ви його занесете в приміщення, і там будете, і воно буде становити загрозу як вам, так і рідним, до яких ви прибули.
Отже, це треба все зняти, очистити. Далі що з тілом робити? Мити руки, мити обличчя, чи повністю потрібно прийняти душ? Ну, найкраще, звичайно, це повністю прийняти душ з якимись миючими засобами. Так? Ну, господарське мило навіть, так? Чи будь-який шампунь буде ефективним. Причому потрібно уникати такого моменту, як тертя. Так? Не потрібно брати мочалку і намагатися себе все вискребти, думаючи, що ви таким чином що очищаєте себе краще. Ні, ви пошкоджуєте шкіру, про яку я вже казав, що це дуже гарний засіб ідеального захисту від радіоактивного впливу. І пошкоджена через пошкоджену шкіру можливо проникнення радіоактивного матеріалу. Просто потрібно змити. Причому, що це краще робити у вигляді душу, не приймаючи там ванну і не перебувати тривалий час під впливом тих радіоактивних елементів, які на вас могли потрапити під час перебування на відкритій місцевості. Ну, власне, якщо ж така подія трапилася, і поряд з вами є людина, в якої з'являються якісь ознаки радіаційного отруєння. Як воно проявляється і чи варто якимось чином допомагати людині? Що ми можемо зробити? Допомагати, звичайно, потрібно. Радіоактивне отруєння або так звана променева хвороба, так, вона буде проявлятися одразу лише при дуже високих рівнях радіоактивного забруднення. Якщо вона проявляється, це можуть бути симптоми звичайного отруєння, тобто нудота, рвота, погіршення самопочуття, сльозо, слинотеча підвищена, блідість або навпаки почервоніння, тобто можуть бути ще якісь індивідуальні реакції. Тобто спочатку будуть реакції від органів травлення. Оце будуть перші реакції, потім буде порушуватись діяльність серцево-судинної системи, нервової системи, але це вже більш серйозні ураження і більш пізні прояви променевої хвороби. На початковому етапі буде звичайне запаморочення, погіршення самопочуття. Ну, сподіваємось, нікого така ситуація не торкнеться, але варто все ж таки проговорити. Що ж з домашніми тваринами? Променева хвороба, радіація діє ж не лише на людей. Так само у нас є котики, собачки, які вигулюємо на вулиці. Що робити з нашими улюбленцями? Ну, в цьому випадку доведеться оцей невеликий проміжок часу, про який ми говоримо, початковий етап, обмежити вигулювання навіть домашніх тварин. Ну, звичайно, їм пояснити це буде важко, але потрібно це буде зробити для їхньої ж користі. Не потрібно, щоб ваші домашні тварини гуляли по радіоактивно забрудненій місцевості. Тобто, якщо інформація, що трапилася якась радіаційна аварія, що є радіоактивне забруднення місцевості, до того, як буде обстежена ця місцевість спеціалістами, встановлено, що вона вже є безпечною, потрібно залишатися навіть з домашніми улюбленцями так само в приміщенні. І намагатися там їхні потреби задовільнити, вже не виходячи з приміщення. Ну, тобто, якийсь час потрібно поберегтися, і це дуже важливо. Але є варіанти і іншої небезпеки. Ми чули про загрози хлору, аміаку. Чи відрізняється взагалі алгоритм дій і порятунку при ось цих різних варіантах небезпек? Ну, от загальний алгоритм для населення, так, воно, в принципі, дуже схоже. Це потрібно укриватися. Тобто, найкращий спосіб уникнути загрози – це від неї сховатися або від неї втікти. Так? Тобто, якщо ми говорили про попередній вид надзвичайної ситуації, про радіаційну загрозу, там ефективніше ховатися, тому що ви не знаєте, який її масштаб і як далеко потрібно тікати. То там ефективніше буде укритися і герметизуватися. У випадку з хлором і аміаком – це промислові небезпечні хімічні речовини, вони використовують на тих об'єктах, про які ми вже згадували, в промисловості. Їх немає в таких великих кількостях, щоб вони утворили дуже великі зони забруднення. І в цьому випадку найкращий спосіб – це буде евакуація. Тобто евакуація не організована, тобто, а ви особисто, якщо ви зрозуміли, що потрапили в зону впливу таких речовин, потрібно просто тікати. Це найкращий спосіб, причому напрям руху має бути перпендикулярний напряму вітру. На щастя, в кожної людини є собою вимірювач напряму вітру, так, в дитинстві всі ним користувалися. Палець. Саме так. Та, це найпростіший і ефективний спосіб. І перпендикулярно напряму вітру потрібно виходити з зони можливого забруднення. Причому, якщо ми говоримо про радіаційне забруднення, там дуже важко зрозуміти органами чуттів про те, чи є воно, чи немає, то в випадку з хворою з аміаком їхній запах дуже чіткий, дуже різкий і я думаю, що всі знають, як пахне аміак чи як пахне хлор. Якщо такий запах відчувається, потрібно орієнтуватися по місцевості і одразу намагатися покинути цю зону. Хотів би зауважити, останнім часом дуже яскраве явище. Замість того, щоб рятуватися з себе, у нас більшість населення починає вести репортажі з місця події, знімати
робити селфі, знімати, ну, в різні соцмережі вести трансляцію. Цього категорично не раджу робити, тому що ситуація може різко змінитися. Дуже дорогий може обійтися вам цей репортаж. Так, саме так. І не потрібно гнатися там за якимись вподобайками, а потрібно рятуватися. Я вам дуже дякую за розмову. Сподіваємось, всі ваші поради – це лише поради, і нікому вони не знадобляться. Але як ми на початку ефіру сказали, проінформований значить що? Озброєний. Отже, зараз вже на озброєну людину стало як мінімум на плюс один більше. Ну і сподіваємось, що наші глядачі також почують і дослухаються до ваших порад. Віримо в наші Збройні Сили України, сподіваємось на краще, але готуємось до усього. Правильний план? Абсолютно. Пане Олеже, я дуже дякую вам за розмову. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за увагу. Слідкуйте за ефірами телеканалу «Віта» і не ігноруйте сигнали тривоги. Побачимось!